Шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі Булаточка.Інфо в рубриці «Хвилинка довіри», в рубриці «Булаточка Лів». Булаточка працює, Харків працює. І саме сьогодні ми знімаємо «Хвилинку довіри» для нашого глядача, для нашого підписника з міста Виноградів, для Віктора. Ось мотоблок «Вейма 1100А Делюкс» з рулем КМ. Це мотоблок, який має за серце потужний дизельний двигун потужністю 6 кінських сил. Ми заправили і двигун, і мотоблок мастилом, тому що будемо зараз запускати. Потім ми це все зільємо. У нас є така послуга. Тобто при перевірці ми заливаємо, потім можемо злити. Можемо залишити. То ви вже вирішуєте з менеджером. Ну і показую сам ваш мотоблочок. Як ви бачите, дві швидкості вперед, одна назад. Вал відбору потужності. Оригінальна коробка Вейма, оригінальний двигун. Зараз хочу показати вам серійний номер двигуна. І, як ви бачите, мотоблок з ручним запуском. Коли отримуєте мотоблок, обов'язково долити сюди мастила. І давайте трохи вас познайомлю. Сюди заливається мастило 10W40. Це мастило в двигун і мастило в редуктор заливається ось тут. Мастило заливається по щупу, ну і зливається он там внизу, є такий зливний винт. В комплектації йдуть колеса 4х10. Ну ось так все виглядає. Ось так покажу вам. До речі, зараз покажу вашу комплектацію. Саме заводська комплектація. Йде фреза, йдуть ножі, йдуть додаткові крила, посібник користувача, ну, болти, ліїчка, ну і обов'язково вам подарунок, бонусна картка. Ну і саме зараз я його вам буду запускати. Для того, щоб завести мотоблок, обов'язково перевіряємо екранну швидкість. Ось так. Все, екранна швидкість є. Ставимо максимальні оберти. Надалі підходимо до двигуна, вижимаємо декомпресор. Декілька раз обов'язково прокачати. Надалі тяну на себе кікстартер, нажимаю декомпресор. І... Мотоблок, який має вже легенду, це дизель Вейма, але ще з коробкою 2+1. Шановні, Булаточка працює, обираємо мотоблоки і обов'язково коментуємо і ставимо лайк. Дякую за вашу довіру.